Біля села Великоделинське в Одеському районі легковий автомобіль зіштовхнувся з вантажним потягом на залізничному переїзді. 24-річний водій «Опеля» від завданих травм загинув на місці. Відомо, що за мить до аварії чоловік перевищив швидкість та збив шлагбаум. Рятувальникам довелося за допомогою спеціальних інструментів прибирати уламки понівеченого авто з-під вагона та діставати тіло загиблого водія. Триває слідство.